Очікування громадянської мережі «Опора» щодо позачергових виборів президента України справдились. Виборчий процес як в Україні в цілому, так і на Чернігівщині, зокрема, пройшов нормально та спокійно. Про це заявив координатор виборчих програм Євгеній Романенко на прес-конференції в дискусійному клубі «Експертна думка». Спостерігачі від «Опори» в нашому регіоні працювали на 53 виборчих дільницях. Хоча й назвали вибори 25 травня стриманими, але все ж зафіксували кілька порушень. Найпоширенішим з них було те, що виборці намагалися проголосувати без паспортів, особливо у сільській місцевості. Також в день виборів по всій області побачили чимало політичної агітації. Були й кілька поодиноких випадків, які привернули увагу опорівців. В селі Линовиця, це дільниця 740612, наш спостерігач десь близько вже 16-ї години побачив біля дільниці автобус. Автобус не належав нікому, тобто не те, що належав нікому, на ньому не було ні агітації, чи яких інших позначок. І як потім вдалося з'ясувати, по селу були розвішані отакі об'яви про те, що в селі Линовиця буде проводитися підвіз виборців до дільниці. Люди, які були на дільниці, жодним чином не підтвердили того, що це був факт агітації, це більше, ну скажімо так, традиція і допомога мешканцям. Як і анонсували на вечірній прес-конференції в неділю, «Опора» оприлюднила в понеділок результати свого паралельного підрахунку голосів. Суттєво вони не відрізняються від національного опитування екзит-полу. По всій Україні 53,4%, ну плюс-мінус 2,9% голосів були віддані за Петра Порошенка. Ще 13,2%, плюс-мінус 0,6% за Юлію Тимошенко. Поділився своїми враженнями журналістами від спілкування з російськими спостерігачами і президент Поліського фонду міжнародних та регіональних досліджень Геннадій Максак. За його словами, східні сусіди були задоволені, як проходять позачергові вибори президента в Україні, та все ж порівнювали зі своїми. У них виникало питання, коли є листи зі списком виборців, чому вони не прошиті, да? А чому не роз'єднані, тому що, в принципі, в них по закону це має бути прошито. І цікаво те, що це вже наша особливість цих виборів, можливо, що спостерігачі, які були на виборах, в наших дільницях українські, вони самі побігли шукати в законі, чому так або чому не так, і потім приходили і пояснювали. Тобто навіть робилися не члени комісії, а наші спостерігачі, що говорили про те, що певна згуртованість була в рамках того, щоб отримати окремі позитивні від цих виборів. На Чернігівщині у день виборів працювали спостерігачі з ОБСЄ, НЕМО, Канадемо, посольств Польщі і США та інші. На деяких дільницях до 15 чоловік. Офіційних даних на момент, коли проходила прес-конференція, ще не оприлюднили.